Власне, батькам потрібно пам'ятати про те, що за законодавством до 14 років дитина вважається малолітньою. Якщо з нею вдома щось трапляється, то батьки несуть за це особливу відповідальність. Дитина повинна вміти попіклуватися про свої фізичні потреби, тобто налити води, поїсти, можливо, щось приготувати. Звісно, одна з небезпечних зон – це кухня, там, де є електричні прилади, плита, там, де можна опитися. Все ж таки, якщо дитина залишається сама, то на вікнах були спеціальні ручки з замками. Є таке хибне уявлення у деяких дітей, що ця антимоскітна сітка, вона може їх витримати, якщо на неї спиратися. Але, на жаль, це не так. І кожного року ми бачимо в новинах, що хтось випадає з вікна, як тільки настає цей теплий період. Якщо ви збираєтесь залишити вдома дитину саму, то потрібно показати їй, наприклад, кран, де взагалі можна перекрити воду. Окрім того, важливо, щоб дитина завжди мала змогу залишити приміщення. Адже якщо трапиться пожежа, чи, не дай Бог, ще є щось таке небезпечне, дитині потрібно вийти або звернутися до когось, когось покликати на допомогу. Отже, у дитини має бути список тих осіб і тих служб, до яких вона може звернутися, якщо раптом щось сталося, щось її налякало, є у неї якісь запитання. Я стикаюся з тим, що учні навіть там третіх-четвертих класів дуже часто плутають номери екстрених служб і не знають, як телефонувати до поліції або там до швидкої допомоги. Не можна відкривати нікому двері, зокрема, не тільки незнайомим, але й знайомим. Дуже часто ми боїмося незнайомців, але варто враховувати, що все ж таки за статистикою 80 або навіть 90% насильства щодо дітей скоюють ті, хто дитину знає.